Загальнонаціональний страйк паралізував Францію. На роботу не вийшли залізничники. Натомість пройшлися з протестами вулицями Парижа. Як наслідок, п'ята частина усіх поїздів стоїть. Перебої з залізничним сполученням триватимуть 2 дні. Профспілки вимагають скасувати реформи, зокрема, нові правила виходу на пенсію. До залізничників обіцяють також приєднатися працівники авіакомпанії. Близько 1/3 рейсів тоді скасують.